Ну, про енергетичну безпеку ми поговоримо, може, ще повернемося, але от те, що було вже озвучено, що нас знову звинуватили в тому, що ми не дотримуємося Мінських угод, і в розрізі цього підняття теми про формулу Штайнмайера, от наскільки можемо очікувати, що це буде основна мета поїздки Меркель до Києва, враховуючи, що все інше вже ну, було домовлено і озвучено, і законспектовано. Я маю на увазі, коли їдуть, щоб знають прекрасно, яку декларацію там в кінці цієї зустрічі будуть підписувати. А тут змінився акцент. Бачите, знову звинуватили Київ і згадали про Мінські угоди. Давайте для початку те, що ми зараз цитуємо, це версія прочитання, так? Російської сторони. По результатах цієї телефонної розмови я ще не бачила, чи Єлисейський палац виставляв якісь там офіційні коментарі, про що ж там розмовляли з Макроном. Тут цікаво, Меркель любить телефонувати Макрону, коли бачиться з Зеленським, чи будуть йому ще з Києва телефонувати. Він буде долучатися якимось чином до зв'язку. Але ж тут питання, що в нас начебто в повістці дня, ми вже про це говорили, питання Донбасу зараз не обговорюється. Навряд чи там будуть запитувати в Макрона, як в нього там справи, так само напередодні виборчих процесів, що в нього з рейтингами, ну, мов, що ти там, Еммануель, як взагалі? Якщо ти, то і я. Ну, да, що робити? Да. А якщо ні, то давай щось думати. Тут же ж питання в тому, що Зеленський казав, що він зустрінеться з усіма членами нормандського формату поодинці, разом, як завгодно, так, але буде вирішуватись. Нам проанонсували, що начебто зустріч має відбутися, ну, принаймні, у вересні. Такі зараз офіційні заяви від Офісу Президента і його оточення. Чи буде взагалі ця зустріч? Ну, мені здається, що Меркель, якщо вона говорила вже з Путіним, і з Макроном, і ще й з Зеленським, то вже мають розуміти, буде та зустріч, чи не буде. Є про що говорити, чи немає. З приводу навіть формули Штайнмайера, подивіться, всюди офіційні заяви, немає зафіксованої конкретної формули Штайнмайера, згідно, ну, щоб ми говорили, так, ми з цим погоджуємось, ні, ми з цим не погоджуємося. В принципі, в нас знов таки, як і з мінськими домовленостями, є певні різночитання. До тих пір, поки не буде хоч якогось спільного знаменника, можна зустрічатися багато разів, але, скоріш за все, ці перемовини не дадуть результативності. Питання ж в тому, що особливий статус для Донбасу, тимчасовий для проведення виборів, а потім після того, як ОБСЄ визнає їх демократичними, вільними, такими, що відбулися там, надання його на постійній основі. Це для нас прийнятний варіант чи ні? Що ми будемо робити там з контролем, з виводом військ і багато-багато чого іншого? А там же ж можна так дійти і до амністії, так, і до багатьох інших. А вже ж законопроект же ж будуть пропонувати, ось, в якому прописано. То мені здається, що тут якраз питання, до речі, якщо я не помиляюся, то за кабмінівської ініціативи і достатньо в пришвидшеному зараз темпі, можливо, якраз до приїзду Меркель, щоб показати, що дивіться, щось там робиться, якісь там зрушення ведуться. Я не знаю, насправді, наскільки можна говорити, що законодавча база вже підготовлена. Або вона притримувалась довгий час, так, і вона може бути в якийсь момент надана як готовий якийсь фінальний варіант. До речі, багато розмов було, що є певне спільне напрацювання, навіть формулювання, які всі влаштовували. Мені цікаво, що там з кластерами? Їх вже прочитали, я не знаю, переклали, вже зрозуміли, підходять, не підходять. Ми на якому етапі взагалі перемовного процесу? Тому, насправді, не знаю, що вам сказати, що Меркель озвучить зазвичай, ну, такі, вона не змінює свою риторику, в неї нема такого, що вона в понеділок казала одне, а у вівторок інше, а потім, ой, як невдобно. В принципі, все, що може сказати Меркель, більш-менш прогнозоване. Питання в іншому, що Україна, знов-таки, не з усім може погоджуватися, з іншої сторони можуть бути ще й певні там заяви, невдоволення. Я не знаю, там вже ж були ось сьогодні там цитували того ж самого Тягнибока, так, зі студії, але він до того робив там пости і заявляв, що до приїзду Меркель є багато моментів, з якими там частина політикуму не погоджується. Це такі позапарламентська опозиція. Є ще парламентська опозиція, яка так само може погоджуватись. Хто дасть 300 голосів? Ось мені цікаво, зміни до Конституції, ми яким чином будемо голосувати. Це ж треба з кимось домовитись, так? І вже розуміти, в тебе є в активі ці голоси, чи їх принципово немає. І умовно, знаєте, як в тому анекдоті, ну не змогла я, не змогла. Так? Ну, тобто Зеленський вийде і скаже Меркель, вибачай, монобільшість є, голосів не вистачає, не домовилися, так? Ну, як до того робили, ну цей же фокус вже проходив.
так. Так все ж таки, давайте завершимо цю тезу. Задля чого зараз, от, з якою метою їде Меркель для нас, ну, для України, для наших інтересів? Ми будемо просити гроші, от ті мільярди на зелену енергетику, про які там озвучив Офіс Президента. Чи це буде основний акцент? З формулом Штайнмайєра теж не все зрозуміло. Так що ж в нас буде просити в стопах наших перемовин? На зелену енергетику? Вимагати. Тут правильно сказати, вимагати гроші. Та не потрібно, їх вже домовили. Як гарантії. Їх вже домовили з Байденом. І там насправді, ну, не такі там шалені кошти, як нам здається. А в порівнянні з тими коштами, які вливалися в Афганістан, то взагалі крихти. Ну, це я вам так просто про допомогу. В інвестиції, в енергетичний Ніяких додаткових якихось там сатисфакційних якихось моментів, що умовно, там, давайте. Меркель, до речі, обіцяла, що вона докладе зусиль, щоб в нас був більш тривалий контракт газовий. Безпосередньо це, в принципі, може бути частково вигідно і самій Німеччині, щоб газ постачався, принаймні, і там нашим газогоном, і новими там цими нитками, які будуть запущені. Це для того, щоб збалансувати і не залежати від одного постачання. Другий дуже вірно підмічав ще Корольчук, що з нашими там газосховищами, бо вони цікавили і Сполучені Штати, і Німеччину. Меркель їде до нас, тому що вони домовилися з Байденом, що вона відповідальна за регіон тепер. Якщо ви почитали, там є такий пункт, є такий план про так зване Тримор'я, який до той час проштовхувала Польща, а відповідати зараз буде Німеччина. Тобто там чітко сказано, хто буде ось наглядати за порядком. Там точно немає Сполучених Штатів. Там домовлятися з пані Меркель. А в нас вже Меркель ще не пішла, знаєте, стілець ще не охолов, а в нас вже давайте з Лашетом зустрічатися, і з Зеленим, і з таким, і з таким. Та з усіма треба зустрічатися, але треба ще й мати безпосередньо, ну, глузд в тому, що це може шкодити перемовинам. Тобто тут давайте ще для початку, хай вона піде, хай пройдуть вибори, хай це ми побачимо. Це через голову стрибати, так? Хай ми побачимо, хто переможе, і потім як буде складеться ще конфігурація коаліції, як швидко буде новий канцлер. Добре, тоді давайте подивимось, що ми можемо вимагати в Америці. Ну,